Краса врятує світ, а хто врятує індустрію краси? Представники цієї галузі, а також інші приватні підприємці малого бізнесу збунтувалися проти податкових новацій, анонсованих Арсенієм Яценюком. 9 грудня провели спільний з'їзд, аби обговорити, яким бачать оподаткування ремісничої сфери. Свої пропозиції збираються передати парламентарям. Перукарі, візажисти, взуттєві майстри, швачки та багато інших представників малого бізнесу скаржаться на пропоновані урядом зміни в податковому законодавстві. Через високий єдиний соціальний внесок, відрахування у пенсійний фонд тощо, кажуть підприємці, багато хто змушений економити на найманих працівниках або, що гірше, взагалі не працевлаштовувати їх офіційно. Особливо це шкодить молодим спеціалістам. У нас есть определенная ставка, которую мы хотите, не хотите, если мы зарегистрируемся, мы должны оплатить. Вот. И трудоустраивая человека, он понимает, сколько я могу заработать, да? Сколько я из этой части могу отдать. Так вот эта часть, она очень велика сейчас. И поэтому мы берем молодых специалистов, да, и мы не знаем, как их официально показывать, брать на полставки. Вы понимаете, эта ситуация стоит не только перед руководителями, перед бухгалтерами. Вот. Поэтому я считаю, что... Надо эту проблему, как бы, может, отталкиваясь от какой-то шкалы. Понимаете, вот я столько зарабатываю, значит, вот только сегодня столько я могу оплатить. Підприємці вирішили не чекати змін згори, а самостійно їх ініціювати. Для цього провели і відповідний з'їзд. Нас интересует, как малых предпринимателей, ставки единого налога. Это первое. Второе, нас интересует... собственно говоря, единый социальный внесок, потому что за каждую единицу трудоустроенную по нашему законодательству мы на сегодняшний день платим достаточно высокий процент. До того ж, щороку зростають і комунальні платежі, і орендна плата. Підприємці пропонують врегулювати принаймні питання щодо оподаткування праці, знизити ставку єдиного соціального внеску до 10%, тим, хто тільки починає свій бізнес, надати статус стажерів та річні податкові канікули, а також ввести штрафи за так звану роботу на дому. Свої пропозиції підприємці збираються донести до законотворців у Верховній Раді. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».